такі, знаєш, які були? Отакі були в шкіряні, робєдок були такі, що робєдок, отакі купляться такі пуси, то, що як запорч. Такі пуси шкіри, і там вже на більші отакі, більші, на менші, менші. І був тут такі метр дітів, ну, було пару їх таких, що вміли тут це отакі зробити. Розмочить то, то й зробить ходака. А потім вже гумовці, то з гуми, з гумового колісся робили, коли шляфовці з цих окаморів ходаки робили. Але більше босі. А босі. І боси, мігуть зима, бігаються боси, таке ж туди на берег, і відти на санчетах і їде. А тут, де клуб. Знаєш, де клуб. Ну, а там наші трошки, за хатою є ще клуб. Там наші тета жила, татова сестра. То віце, майбуть, я, то не босі туди ходили, до тети босі. Тут була мамина буйна, до вуйкості тут вже не був, то недалеко бабин прах. То до буйна босі. Я вже віддалася, вже від до ног ходила. Ну, тут, тут, де ти сказав? Ну, оди трошки нижче. Кого ти тут знаєш, понижче, оди трохи. Ну-ну, ти що? То я боса ходила з таким трембухом до свекрухи боса. Требухом? Ну, то вже з трембухом був, що вже віддана була, чуєш, вже віддана, коли вже була вагітна. То я боса... Туди ходила